Рекол. Всім привіт, мене звати Володимир Андрієв, я з Кам'янця-Подільського, зараз проживаю у Львові, граю КВМ, веду свій відеоблог. А ви звідки? О, я з Кам'янця-Подільського. А я взагалі з Волині. Ну, молодці. Молодці, звісно. Добро, на стадіон для Євро-12 будете заробляти. Ну, так? Треба допомогти хлопцям. У 2006 році я заснував команду КВН «Ятилон». Це команда зі Львова. Спочатку ми представляли факультет електроніки, на якому, власне, я вчився, і більшість учасників команди. З 2007 року ми почали стандартно виступати, їздити по різних лігах. Ну, все стандартно починалося з провалів, з програшів, але потім ми якось навчилися писати правильний гумор і почали виступати більш краще. У всіх лігах ми доходили до фіналів, деякі вигравали, в деяких не виходило. Lexus 180 поїхав! Хай іде, тона! Команда з самого початку команда КВН «Ятилон» налічувала 12 учасників, зараз стабільно виступають тільки 4 вірні КВНівці, які залишились до кінця з командою. В Кам'янці також виступали ми рази 3 чи 4, навіть не пам'ятаю, завжди перемагали, і це радує, що кам'янець-подільський глядач любить справжній галицький гумор. В Кам'янець приїжджаю не часто, але завжди, коли приїжджаю, стараюся якось зустрітися зі своїми друзями. Я настільки страшний, що навіть повію, кажуть, що в них болить голова. Найкращий! У 2008 році ми вперше спробували себе в офіційній лізі КВН «Амік», тобто це ліга офіційного товариства КВН «Амік». Це було в Одесі, це була перша українська ліга. Там ми перший сезон ми відіграли, дійшли до півфіналу. Змагалися з такими командами, як збірна Дніпропетровська, яку зараз всі знають, яка зараз дуже є популярною. От, ми навіть в них виграли, були один конкурс. Потім в 2009-му ми також поїхали в Одесу, також дійшли до півфіналу. А з 10-го року ми вже почали їздити в Харків, це більш серйозніша ліга. На той час, коли ми грали в Харкові, ця ліга була навіть сильнішою, ніж вища українська ліга, в принципі. Виступали ми ще в одній лізі КВН «Європа» в місті Львова. В Львові тоді вона була також аміківська ліга, потім статус аміківської від неї забрали. А там дійшли до фіналу, зайняли друге місце. Після того ми в аміківських лігах не виступаємо, бо це дорого. І вже лиця засичені були по телебаченню, вже почалися якісь такі інші проекти, як там ми запустили своє перше гумористичне шоу у Львові, яке базувалося в нічному клубі «Пікассо» і складалося з двох команд. Це наша команда «Ятилон» і команда «Набла», також яка виступала на високих рівнях в той час. Шоу мало 2 випуска. По фінансових причинах шоу закрилося. Потім ми почали брати участь в різних телевізійних проєктах українських масштабів. Це такі як «Бійцівський клуб», «Розсміши коміка». На «Розсміши коміка» ми їздили 2 рази з моїм другом Дмитром. Віддалі! Бабки є! На стадіон хватить! Хватить! Хитрі депутати прийшли на передачу «Розсміши коміка», показали 5 разів бюджет України і виграли 50 тисяч гривень. Обидва рази були невдалі. Перший раз ми пішли на 20 тисяч, і так сталося, що коміки не засміялися. Другий раз ми пішли тільки на 5 тисяч і теж злетіли. Наступні 2 рази я їздив сам. Перший раз поїхав, виграв 10 тисяч гривень. І другий раз поїхав, оце також нещодавно, також виграв 10 тисяч гривень. 2012 року я почав вести свій відеоблог на каналі YouTube. Мені це подобається насправді, багато людей переглядають, на каналі є багато переглядів. Що складається, сама суть цього блогу – це вірші на різні теми, які хвилюють українців, а написані в такому брутально-агресивному стилі. Ну, мені подобається це, людям подобається. І я сподіваюся, я буду продовжувати це, тому що теми в Україні не вичерпують себе для того, щоб описувати їх у віршах. Приставка «Денді» і відставка «Табачника» – найкращий подарунок дитині до 1 вересня.
друзі, сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка звичайний біль перетворює в пекельний. З людиною, через яку не їдять тижнями. З людиною, яку ненавидять всі діти світу. Ні, це не Янукович. Це стоматолог з естетичної стоматології. Давайте з ним поговоримо. Ходіть. Зараз у нас також дуже багато грандіозних планів. Хочемо запустити свою таку гумористичну агенцію «Щасливий їжак». Під гідою цієї агенції хочемо робити ще одне інтернет-гумористичне шоу, яке, я сподіваюся, потім ми десь на телебачення пропхаємо. Ну і на кінець хотілося б такий жарт про Кам'янець-Подільський, який я склав, коли їхав в поїзді додому. Нещодавно в Кам'янці відкрився перший нічний клуб для доїжджаючих. Нічний клуб для доїжджаючих. Пей, бей, доїжджай. На рахунок свого відеоблогу я пишу вірші з матюками.